На стадіоні «Поділля» спортивну майстерність відточували такі відомі вже в області та Україні спортсмени, як Людмила Оляновська, Андрій Розгон та Едуард Забуженко. Сьогодні подільські тренери з легкої атлетики виховують нових чемпіонів. У нас є дуже високі досягнення в цьому виді спорту. Є учасники Європи і світу. І тому у нас є стимул розвивати цей вид спорту. Причому ці діти вийшли відсюди, з нашої області, і починали з цього стадіону. Ну, а тепер вони вже захищають честь нашої країни. Виступати за Україну мріє і 17-річний Андрій. Зараз у хлопця другий дорослий розряд на дистанції 2 кілометри. Займаюся відносно недовго, раніше ходив, але закинув на 3 роки. І от зараз другий рік як займаюся. Покинув, бо був малий. Якось на двір побігати. Зараз якось знову зацікавився. Своїм показником на обласному чемпіонаті хлопець незадоволений, каже, здатний на більше. 14:40 і 1:10. А дистанція була 3 кілометри. Можна було краще. 9-річна Даша також хоче бути чемпіонкою, тож цілеспрямовано йде до перемоги. Спонукає дівчину характер легкоатлетичної дисципліни. Вона якась цікава і, ну, не знаю, якось вона мені дуже якась емоційна. 11-річна Юлія у майбутньому планує підкорити найвищу спортивну вершину – олімпійську. Сьогодні найбільше пишається сріблом, здобутим на змаганнях в Ужгороді. Мої досягнення за ці 5 років – це коли я в Ужгороді пройшла 3 кілометри за 17:34. Я була другою. На обласному чемпіонаті дівчина стала першою на дистанції 2 кілометри. Ярослава Іченко, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.